Чи давно ви бачили снігурів? Більшість людей чомусь відповідає, що давно. Або взагалі ще в дитинстві. Чому ж цей птах став таким невловимим? Все дуже просто. Люди стали менше дивитися довкола, а більше в свої телефони. В зимовий час знайти снігура неважко. Досить просто завітати в найближчий парк або ліс, в якому є ясені чи інші дерева з плодами, які залишилися на них. Слід шукати цих птахів на вершині крони дерев або за характерним звуком. Зазвичай це невеликі зрайки, плюс-мінус такі, які ви зараз бачите на відео. Яскраве забарвлення є тільки у самців, а у самки снігура мають сіро-буре оперення. Але всі дорослі птахи прикрашені характерною чорною шапочкою. Молоді птахи схожі на самку, але без фірмової шапочки. Ще трішки зовнішнього опису. Спинка сіра, хвіст чорний, є білі ділянки під та над хвостом, а крила чорні з білими смугами. Мають короткий дзьоб, широкий із загостреними ріжучими краями. Очі маленькі, темні та дуже рухомі. Три пальці на лапах звернені вперед, один назад. Живляться ці птахи насінням ясеню та інших дерев, бруньками дерев та кущів. Також споживають насіння з ягід, але м'якою частиною плоду нехтують. Гніздяться в Карпатах та Поліссі, мігрують і зимують на всій території України. Трапляються у хвойних та мішаних лісах, взимку наявні в парках та садах. Шлюбні пари у снігурів утворюються в кінці зими на початку весни. Спочатку самець дарує самці гілочку. Якщо дама її приймає, то можна вважати, що шлюб склався і пора будувати гніздо. Пара вибирає приховане місце подалі від чужих очей і починає будувати гніздо із дрібних гілочок, сухих травинок, моху, листя та корінців. Шлюбні танці у снігурів не в пошані, а тихий спів – короткі переливчасті трелі та посвист. Це характерно для них. У кінці квітня, на початку травня, самка підкладає 4-6 блакитнуватих яєць, всіяних бурими крапинками, і починає насиджувати, як тільки відкладе останнє. Протягом 12-14 днів самець постачає самці їжу, а пташенята, які вилупилися, залишаються в гнізді ще 14-18 днів. Перший час самець продовжує на самоті вигодовувати всю родину, а коли пташенята трохи підростуть, за діло береться і самка. Спочатку потомство отримує кашу із напівперетравленого насіння різних рослин. З часом, не дивлячись на вегетаріанство, батьки починають полювати і на комах, щоб постачати пташенятам необхідні для розвитку білки. Це характерно майже для всіх птахів. За сприятливих умов пар за сезон вигодовує 2 виводки. Покинувши гніздо, молоді птахи утворюють пари, причому нерідко одностатеві, та засвоюють поведінкові навички. Снігурі тримаються парами навіть взимку, коли холод і брак їжі примушує їх збиватися в зрайки. А коли ви бачили останній раз снігурів, напишіть це в коментарях. Та просимо оцінити це відео лайком чи дизлайком. Також хочемо дізнатися кількість активних глядачів, щоб зрозуміти, чи робити розіграш на 2000 підписників. Тому дайте нам знати, наскільки ви активні глядачі. Підписуйтесь на канал та шукайте нас у соцмережах. І при бажанні підтримайте нас на Патреоні. Всі необхідні посилання в описі. Також рекомендуємо переглянути наше відео про підгодівлю птахів. Дякуємо за перегляд яскравих та приємних спостережень за птахами.